Далі подивимося найцікавіше просто сюжет від нашої колеги Наталочки Чинтарян про Нобелівську премію, про її переможців і в яких категоріях нагороджували. High that the campaign resembles a war waged against the country's own population. Сьогодні розкажемо вам про одну з найпрестижніших міжнародних премій – Нобелівську премію. Її головною метою є показати значимість тієї чи іншої людини у культурній, літературній та медичній сферах. Це велика честь і привілегія передати вам від імені Королівської академії наук Швеції наші самые теплые поздравления. У 1895 році Альфред Нобель, шведський винахідник та підприємець, склав заповіт і наказав створити фонд, відсотки з якого будуть видаватися у вигляді премії за значний внесок у світ, суспільство. Відтоді призначаються премії у 5 різних галузях – фізика, хімія, література, медицина, премія миру. А чому ж премію не присуджують математикам, спитаєте ви? Справа в тому, що дівчина, яку дуже сильно кохав Альфред, одружилася з математиком. Але є ще й 6-та премія – це економіка. Але вона не була перерахована за повіті. Її вручають не з фонду Нобеля, а з фонду Шведського банку. Але на церемонії вручення саме Нобелівської премії. І ось нащадкам Нобеля ця ідея не сподобалась. За їх словами, так руйнується весь сенс премії. Якщо вона названа ім'ям Нобеля, то вручатися повинна тільки в тих областях, які сам Нобель перерахував у своєму заповіті. Офіційне вручення премій почалося з 1901 року і проходить по сьогоднішній час. Лише 59 разів лауреатами Нобелівської премії ставали жінки. Це фактично 6% від усіх лауреатів. Нагороду цьогоріч отримала журналістка Марія Реса, саме з галузі «Премія миру». Марія Реса, she is very critical to the use of Facebook to manipulate the public debate. Freedom of expression is full of paradoxes, conveying fake news information that is propaganda and untrue is also a violation of freedom of expression. Цьогоріч премія проходила в Стокгольмі, в Швеції, але лауреати не їхали за нагородою. Спочатку бюджет, який був задокументований в завіті автора премії, дорівнював 31,5 крон. Тобто це був весь статок Нобеля. Фінансування Нобелівської премії змінюється залежно від доходів фонду Нобеля. У 2020 році сума становила 10 шведських крон – це понад мільйон доларів. Цьогоріч розповіді та романи британського прозаїка і критика африканської літератури просять звернути увагу читача на культурну спадщину – різноманіття Східної Африки. Само качество його письма, звісно ж, воспитано англійською літературою, і він з'єднує в собі і дослідника, професора Кентського університету, з однієї сторони, і писателя, який представляє собі тот мир, к которому он обращается, его проблемы, его язык, его быт, его характер и так далее. Вот все эти факторы, как мне кажется, и повлияли в первую очередь на что була присуджена премія іменно цьому писателю. А ось лауреатами Нобелівської премії в галузі фізіології та медицини в цьому році стали вірменно-американський молекулярний біолог-невролог Ардем Патапутян і фізіолог Девід Джуліус. Вчені відкрили рецептори температури і дотику та печіння. Задача, которую мы решали в лаборатории, состояла в том, чтобы изучить сигнальные пути, лежащие в основе нашего осязания. Это включает в себя такие вещи, как наша способность ощущать изменения давления, тепла или холода, и всевозможные вещи, которые вызывают боль, которая может быть как физической, так и химической по своей природе. Мы использовали острые вещества, такие как перец чили и васаби, чтобы понять и идентифицировать молекулы в нервной системе, которые играют важную роль в физиологии. Вчений Девід Джуліус у своїх лабораторних дослідженнях відкрив хімічну речовину капсаїцин, тобто сполуку, яка і надає гостроти перцю. Таким чином з'ясував, як же реагують на нього клітинки шкіри. Вони командою змогли відкрити той самий ген, що відповідає за чутливість до печіння. А от важливий внесок у фізичні конструкції та системи Нобелівську премію отримали фізики Шікуру Манабе, Клаус Гасельман та Джорджіо Парізі.
Свою премію вони отримали за проривні відкриття в розумінні комплексних фізичних систем та моделювання клімату Землі. Фахівці визнають, що передбачити поведінку складних фізичних систем, таких як клімат нашої планети, в довгостроковій перспективі вкрай непросто. Проте саме комп'ютерні моделі здатні передбачити наслідки від спалювання викупних видів палива, і це може зіграти вирішальну роль в розумінні кліматичних змін у майбутньому. У нього є іменне уравнення квантової хромодинаміки, тобто фізики високих енергій. Він приложив руку вот к тому, що я упомянув, к турбулентним системам, но самые известные его результаты и, наверное, в первую очередь, глядя на эти результаты, Нобелевский комитет присудил ему премию, это результаты, касающиеся так называемых стекол. Они имеют достаточно близкое отношение к тем стеклам, к которым мы привыкли. Лауреатами Нобелівської премії 2021 з хімії стали Бенджамін Ліст і Девід Макмілан за розвиток органокаталізу, а саме за розробку нового, більш точного інструменту синтезування молекул. Ефективність цих каталізаторів дуже висока. Так сказати, вони по ефективності вполне сравнимі, сопоставимі, а где-то навіть превосходять металокомплексні каталізатори. Але їх головна особливість – те, що в них немає металу. Если мы захотим получать с помощью этих катализаторов, например, лекарственные препараты, то тут вообще, так сказать, даже теоретические возможности попадания следов металла в эти препараты не существует. Наталья Джентелян, «Правда тут лайв». Дякую за перегляд, і щоб бути в курсі актуальних подій, варто підписатися на YouTube-канал «Правда тут». А ще обов'язково не забувайте залишати свої коментарі, ставити свої вподобайки і казати нам, чого б вам хотілося побачити ще в ефірі. Ми будемо старатися для вас.